Поліція Чернігівщини закликає громадян критично ставитися до інформації в інтернеті. Одразу після офіційно підтвердженого факту наявності в Україні коронавірусу в соціальних мережах почали ширитися десятки різноманітних фейків. Наприклад, що шахраї ходять по домівках під виглядом лікарів, які перевіряють на коронавірус, або спеціалістів із санітарної обробки приміщень. Налякані користувачі соціальних мереж пишуть, що зловмисники нібито прагнуть потрапити всередину оселі, після чого, знову ж таки, нібито пересипляють господарів та обкрадають ці помешкання. Зауважимо, що на території Чернігівської області поліція не фіксувала таких випадків. Але разом з тим поліція закликає громадян бути пильними і не піддаватися паніці. Закликаємо вас бути розсудливими та не відкривати двері незнайомцям, навіть якщо вони в халатах та масках. Не соромтеся перевіряти у непроханих гостей документи. Тож у разі потреби, каже речниця головного управління Національної поліції Чернігівської області, слід кликати на допомогу сусідів чи дзвонити на номер 102.